прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергієва. Сьогодні у випуску. Військова прокуратура передала до територіального управління Державного бюро розслідувань справу про конфлікт у військовій частині, що розташована у селі Красносілка Одеської області. Правоохоронці провели рейд по точкам збуту ялинок на ринках Київський та Південний. Порушень не виявили. Стаття 160, часть 2, торговля з рук не в установленому місці. Санкція статті від 1 необлагаємого мінімуму до 3 з ізъяттям. Військова прокуратура розпочала службове розслідування за фактом конфлікту у військовій частині в селі Красносілка Одеської області, а також можливої корупції там. Справу направили до територіального управління Державного бюро розслідувань, що розташовано в Миколаєві. Цю інформацію журналістам Суспільного підтвердили у відомстві, а також у військовій прокуратурі. Зазначимо, у частині сталася бійка між двома жінками-військовослужбовцями. У ході сутички одній з учасниць вибили зуби. Подробиці далі. Травмована під час бійки у частині Наталя Куліш перебуває у військово-медичному клінічному центрі Південного регіону. Жінка розповідає, що командир роти спостерігав за бійкою і не втрутився. Ми пішли шити тенти з Загороднюк Вірою Дмитрівною, яка заявила, що я їх шити не буду, поїду додому. На це їй сказала, що зашиємо разом і поїдемо разом додому раніше. Ну, виникла сварка, і при цій сварці вона мене стукнула в лице. При всьому присутствував наш ротний старший лейтенант Савіч. Він це все бачив, але на це він мені сказав, якщо я нічого не бачив, значить нічого не було, нікому нічого не докаже. Напевно, за те, що багато чого знаю про нашу військову частину. Наприклад, про корупцію. Про те, що люди стоять на одних должностях, виконують зовсім другі обов'язки. Начальник військово-медичного клінічного центру Південного регіону, в якому перебуває Наталя, розповів про стан травмованої. Її стан не важкий. Вона може з вами вільно спілкуватися, якщо ви будете бажати. Її стан здоров'я дозволяє переходити за її бажанням зі стаціонарного лікування до денного стаціонара. Зараз вона проходить всі процедури. Обслідування, зробили їй рентгени, посмотрели, на яким стані знаходяться у нього зуби. Ви побачите, що вона буде зуби краще, ніж зараз. За словами заступника міністра оборони України Івана Руснака, інцидент стався 14 грудня. Відкрито провадження і фактично фахівці ведуть певні процедури, які пов'язані із вивченням ситуації, яка мала місце. Будуть з'ясовані і визначені все-таки причини, чи вони пов'язані з корупційними діями, чи вони пов'язані з взаємовідносинами між військовими. Тому зараз коментувати, не маючи як такої фактури, я не можу. Ось сьогодні перший заступник, він вже зустрівся з потерпілою, вже отримав показання від ВСП, військової служби про порядку, яка там вже працює. Там працюють майже всі правоохоронні органи. І ну так, просто ситуація вона, причому ще до того, як вона потрапила в пресу, вже розслідування оголосено. Тому, звичайно, як тільки вона закінчиться, ми дамо відповідь. Наразі, звичайно, що поки вона триває, ми не можемо коментувати. Але повірте, що вона знаходиться на персональному контролі, ми цього не пропустимо. Валентин Блях, Борис Мислівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Ми звернулися за коментарем до військової частини, де стався конфлікт. Там нас направили до оперативного командування «Південь». Його речник Віталій Соколенко підтвердив факт розслідування справи. Журналісти Суспільного намагаються знайти контакти Віри Загороднюк, іншої жінки, яка брала участь у сутичці, аби отримати її коментар. А також старшого лейтенанта Савічева, який, за словами Наталі Куліш, був присутній при конфлікті, аби дізнатися його позицію. Шістнадцятим загиблим під час пожежі, яка сталася 4 грудня в будинку на розі вулиць Троїцька та Пушкінська, виявився директор Інституту морської біології Борис Олександров. Про це нашим кореспондентам розповіла прес-секретарка прокуратури Одещини Катерина Новичли. За її словами, судово-медичні експерти ідентифікували тіла всіх 16 загиблих в результаті пожежі.
Наразі, за результатами судових медичних експертиз та пізнання тіл, тіла всіх загиблих ідентифіковано. І наразі триває процес видачі тіл родичам загиблих. З 16 загиблих осіб одна була студентка коледжу, один працівник ДСНС. І на місці події у будівлі ще було знайдено 14 загиблих осіб. Останній опізнаний загиблий – це директор Інституту морської біології. Троє травмованих в результаті пожежі залишаються у медичних закладах. Таку інформацію журналістам Суспільного повідомила заступниця директора Департаменту інформації та зв'язків з громадськістю Одеської міськради Наталя Мальцева. Наразі в лікарні знаходиться три особи. Числа постраждалих на пожежі в полиці Троїцькій. Три особи в військовому шпиталі і одна в дитячій лікарні. Це відносно. 27 числа планують, що не зможуть вже виписати, оскільки стан дозволяється. Зазначимо, перші родини загиблих під час пожежі отримали фінансову допомогу від міської влади. Про це повідомила заступниця Одеського міського голови Світлана Бедрега. За її словами, гроші перерахували сім'ям на карткові рахунки. Наступними допомогу отримують родини, які нададуть Департаменту праці та соцполітики міськради свідоцтво про смерть рідних. З місцевого бюджету та цільового фонду, на рахунок якого перераховували гроші підприємства, установи та фізичні особи, виділять 5 мільйонів 500 тисяч гривень. Вартість тих ритуальних послуг, вона буде мінусуватися від загальної суми, яка визначена розпорядженням, 120 тисяч гривень. І ці кошти будуть перераховані на карткові рахунки сім'ям загиблих. Тобто, як різниця до цільового фонду станом на сьогоднішній день, тобто з урахуванням надходжень, які були у вівторок, надійшло 928 тисяч гривень. Було прийнято колегіальне рішення щодо виділення, крім того, що з місцевого бюджету, ще кошти з цільового фонду в таких розмірах – по 50 тисяч сім'ям загиблих, 30 тисяч ті, які в важкому стані, і 10 тисяч – це який середній і легкий стан. Нагадаємо, 4 грудня в будівлі на розі вулиць Троїцька та Пушкінська сталася пожежа. Загоряння почалося на 3-му поверсі в кабінеті завідувачки учбового закладу. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Наслідок пожежі загинуло 16 людей. За попередніми висновками правоохоронців, причина пожежі – несправність електропроводки. 11 грудня у Київському райсуді Одеси директорці учбового закладу Любові Кочерзі обрали запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту на 60 діб із носінням електронного браслету. Жінку підозрюють у службовій недбалості та в порушенні правил пожежної безпеки. Зараз її відсторонили від службових обов'язків. На автомобільній дорозі Київ-Одеса влаштували 16 автономних систем освітлення із застосуванням сонячних панелей. Про це повідомляє Служба автомобільних доріг в Одеській області. Автономні системи освітлення працюють біля селищ Воробіївка, Знам'янка, Радісне, Іванівка, Демидівка, Козачий Яр та біля селища міського типу Ширяєво. Електроживлення світлодіодного лихтаря забезпечує автономна станція, що складається з сонячної панелі, акумулятора та прилада, що контролює заряд. Вмикання і вимикання освітлення здійснюється в автоматичному режимі, залежно від зовнішнього освітлення. Порушень продажу ялинок на Київському та Південному ринках в Одесі правоохоронці не виявили. Поліцейські перевірили продавців 5 точок збуту на наявність дозвільних документів та відповідних чіпів. За законом, на деревах повинен бути нанесений штрих-код та цифри. За допомогою них можна дізнатися, в якому лісництві ялинка була вирощена, та інформацію про те, що дерево пройшло радіологічний контроль. Більше подробиць у нашому сюжеті. Сертифікат з радіології. Ось цього, так? Сертифікат з радіології. Зараз. Дійдемо до сертифікату. Так перевіряли продавців ялинок на наявність дозвільних документів та відповідних чіпів. Вони необхідні, аби перевірити, чи легально вироблена ялинка. Для цього необхідно зайти на сайт openukrforest.com і обрати розділ «Перевірка новорічних дерев». Якщо штрих-код з дерева дійсний, буде відображено, з якої області ялинка та з якого лісгоспу. Олександр Величко щорічно приїжджає з Луцька до Одеси, на його ялинках штрих-код є.
Ну, це означає, в якому лісгоспі, по тому номеру вона зрубана, та ялинка. І по тому номеру виписана товарно-транспортна наклада, на якій вказується номер, з якого, по якій вони мають від розміру висоти. На тій бірці вказано, з якого лісгоспу вона вироблена. Віталій ялинки привіз з Рівненської області. Розказав, чому на деревах немає чіпів. Це самосів, це як будяк, розумієте? Це на паях, від лісу йде самосів, і ось до є підтвердження того, що це дійсно так воно і є. Це людський пай. Є узгодження з місцевою сільською радою, яка підтверджує дійсно, що це пай, і з нею узгоджено, що проводиться викос цього самосєву, і він не підлягає під планову вирубку лісу. Це не ліс. Тетяна на ринок прийшла придбати ялинку. Каже, на наявність чіпу не звертає увагу. Я звертаю увагу, щоб не були жовті. Ви бачите, що вони кожен рік дуже жовті. Чому це так, я не знаю. Для пенсіонерів, звісно, це дороговато. Ну що зробиш? Все одно доведеться купувати Новий рік, відчувати Новий рік. Як продавці ялинок реагують на перевірку та які санкції передбачені за відсутність чіпів та дозвільних документів, розповів поліцейський Олександр Дейкун. Проводили перевірку під названням ялинка. Перевіряли і київський ринок, де порушення ми не виявили. Некоторі нормально, адекватно, а некоторі йдуть на конфлікт. Стаття 160, часть 2, торговля з рук не в основному місці. Санкція статті від 1 необлагаємого мінімуму до 3 з ізъяттям. Юлія Мельничук, Олександр Хан. Новини на Суспільному. Одеса. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад – Наталя Сергеєва. Завтра вранці чекайте на мою колегу Ксенію Процепову, яка познайомить вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.